кава об'єднує серця. Для діток із особливими потребами та їх батьків волонтери, активісти та представники органів місцевого самоврядування влаштували дружню зустріч за філіжанкою гарячої кави. Головна мета – зібрати таких діток разом, щоб вони відчували підтримку і змогли знайти собі нових друзів. Такі дітки, вони, як ніхто, потребують нашої уваги і підтримки, і нашої дружби, і вони шукають друзів. Нам, може, не зовсім зрозуміло, наскільки це нагальна проблема вийти такій дитині в інвалідному візку або з ходунками взагалі з своїх отих чотирьох стін. Наразі, каже Регіна Гусак, наше місто треба зробити більш комфортним для людей з особливими потребами. Міські пандуси не всі пристосовані для пересування на візку. В цьому вже мали змогу впевнитись новообрані депутати міської ради, які на годину перемістились із зручних крісел на інвалідні візки. Важко воно було навіть не фізично, тому що людина, да, мене везла. В принципі, мені не треба було ніяких зусиль для цього робити, але було важко психологічно тим, що ти відчуваєш, що ти залежний постійно від когось. Ти не можеш щось сам зробити, ти не можеш проявити якусь ініціативу. Головне для цих дітей – це увага. Суспільство іноді не розуміє, наскільки це важливо для них. У нашому місті працює ціла низка закладів, які надають освітні послуги для дітей із особливими потребами. Проте все ж частіше діти знаходяться на індивідуальному навчанні. Великий відсоток зараз присутніх дітей, вони саме знаходяться на індивідуальному навчанні, але вони тільки уроками займаються вдома. Всі загальні якісь заходи, які проводяться в навчально-реабілітаційних центрах, це свята, це спілкування, це відвідування якихось театрів, будь-що. Діти всі запрошені завжди. Я очень благодарна, что организовали такую возможность выйти с особенным ребенком в кафе, пообщаться с нашими друзьями, то, что мы очень уже 7 лет ходим в Відродження, реабілітаційний центр, знаем очень многих мам, и так мы дружим. Одно время мы встречались у себя дома, хотели только одним, так другим. Очень хорошо, что сегодня получилась возможность встретиться в кафе. Мой ребенок, он очень общительный, контактный. Она любит общаться с людьми и любит посещать. Она меня за руку тянет в каждое кафе, магазин, чтобы мы ходили на прогулки, гуляли. Такий незвичайний флешмоб має назву «На каву з другом». Подібні акції проводять по всій Україні.